Як пройшов прийом громадян і з чим приходили люди? Кожен громадянин, який сьогодні прийшов для того, щоб зустрітися, висловив і слова вдячності за роботу поліції Золочівщини, і також висловив, будемо говорити так, не те, щоб слова невдоволення, а хотіли люди, щоб я взяв на особистий контроль ті чи інші матеріали кримінальних проваджень для того, щоб досудове розслідування чуть-чуть, якщо воно десь по тих чи інших суб'єктивно-об'єктивних причинах не розслідувалося в швидких темпах, щоб взяти на контроль для того, щоб ці всі справи були дорозслідувані та направлені в суд, з якими зверталися громадяни. А чи були зауваження до роботи Золочівської поліції? Так, ви знаєте, що зауваження є завжди. І нам дуже приємно, коли люди висловлюють свої думки, висловлюють свої бачення, свої зауваження. Зауваження були, але не завжди громадянин правильно трактує своє бачення в законному полі. Деколи ці зауваження, вони чуть-чуть не співпадають, бо тому що в будь-якому досудовому розслідуванні є процедура, є законність, є дотримання тих чи інших норм, які ми зобов'язані дотримуватися. І на бачення людини ми швидше не можемо відреагувати, ніж це прописано законом. От. І ці зауваження ми сьогодні розглядали. Я людям об'яснював в тих чи інших справах, з якими вони до мене зверталися. Ну і на мою думку, кожен із громадян, який сьогодні був на прийомі, на моє бачення, залишилися задоволені. Вже кілька раз на дорозі Львів-Тернопіль та у Золочеві стояли і зупиняли автомобілі невідомі поліцейські. Як громадянам відрізнити, коли це робота поліцейських по призначенню, чи можливо це знову старі схеми колядування? І як діяти, якщо це все ж таки так звані колядники? Все дуже просто. При виявленню таких речей, де працівники поліції масово зупиняють безпідставно автомобілі, так як це вважають громадяни або побачені, що вони побачили, що один екіпаж зупинив одночасно 5 автомобілів підряд і щось перевіряють. Є законні підстави, де потрібно перевіряти всі машини підряд, але це у разі введення в області тих чи інших оперативних планів, які вводяться під час резонансних надзвичайних подій. От. Згідно того, вони можуть перевіряти, якщо це є втеча, там, наприклад, великих злочинців, там, і вводяться плани перехвати, сирени, грім там, і так далі. Ці речі можуть відбуватися. От. Але це все дуже просто. Ви телефонуєте на гарячу лінію 102 і кажете, у нас на такі-то відрізку дороги, ми зараз їх бачимо, я їх зняв на телефон. Номер автомобіля такий-то, збоку пише екіпаж такий-то, в них ідентифікація йде поекіпажно, вони зупиняють масово автомобілі. Я би хотів дізнатися, яка підстава для цього, що вони масово всіх підряд. Не за законом, коли є явне порушення, або є підстава вбачати, що по оперативним даним автомобіль під назвою такою, колір такий-то, міг вчинити наїзд на людину там чи так далі, не дай Бог, да, і втік з місця подій. Всього-навсього. Тобто є ідентифікація одного автомобіля з одним кольором, там, наприклад, під одмовною назвою машина може бути там Volkswagen там, чи то. От. І це треба телефонувати на гарячу лінію 102 для встановлення. Можна їх сфотографувати, не те, що самого поліцейського, сфотографувати автомобіль для встановлення, який екіпаж здійснював ті чи інші речі. І в зв'язку з чим вони були здійснені. І вам завжди нададуть відповідь або зразу, або зареєструють ваше повідомлення якби в телефонному режимі і нададуть вам офіційну відповідь вже в письмовому вигляді. У Золочеві на площі Вічевій є встановлено 3 кіоски. По даному факту була подана заява у поліцію. Чи відомо, на якому етапі ця резонансна справа? Андрій Петрович, підкажіть, я сьогодні з цим питанням до мене не зверталися. Іменно з кіосками. По даному факту там відкрите кримінальне провадження. А хто встановив кіоски? Там попередньо були збудовані кіоски. Єдине, що зараз поступила заява про те, що під тими кіосками якби зробили фундами, встановили, чи він законно. Дивіться, все дуже просто. Ми елементарно. Поліція звертається в міськвиконком для того, чи надавалися ті чи інші дозвола тим чи іншим людям. І якщо міськвиконком або міська влада, або органи місцевого самоврядування звертаються
в суд для того, що ці всі ларки, кіоски там і торгові точки встановлені без дозволів, без нічого, з порушеннями, вони звертаються в суд, суд виносить виконавче провадження, де судовиконавець зобов'язує їх знести. Не знесли, ЖЕК зніс. Ймовірно, влада зацікавлена, щоб ці кіоски стояли. Нам, якби, не цікаво, зацікавлені, вони не зацікавлені, нам потрібно довести законом. Є порушення, нема порушення. І якщо ми поточно зустрінемо зацікавлених осіб, які зацікавлені в тих чи інших порушеннях, так само будуть притягнені до відповідальності. От так. Чи достатньо поліцейських у Золочівському відділі поліції і яка середня зарплата поліцейського? Середньостатистична зарплата 11 тисяч, якщо взяти середньостатистичну. Вона прирівнюється десь в районі 11-12 тисяч. Це середня, але вона є і нижча. Є працівники, які получають і нижчу. І ми прекрасно, навіть я як керівник обласного рівня, прекрасно розумію, що на даний час вона якби є недостатньою, але я хочу повідомити і запевнити всіх, що в січні місяці 2020 році для всіх поліцейських чекає приємний сюрприз, а саме підняття заробітної плати на 15%. Да-да. Так що поліцейським в січні місяці чуть-чуть стане легше. Да. Ви знаєте, питання є в заробітній платі про те, що люди оцінюють, що а яка зарплата, а який там стаж, а скільки треба років працювати, а що я зможу добитися, який в мене може бути кар'єрний ріст, а як мої навики будуть оцінювати там і так далі, і тому подібне. Ці питання, вони завжди були проблемними, але ми зараз починаємо чуть-чуть по-новому до цих підходів підходити, і люди свідомо розуміють про те, що можна йти з вищого освіту на сержантську посаду. Можна. І треба. І не треба чекати, коли для тебе, як громадянина, на даному етапі появиться офіцерська посада і от туди я піду. Ні, не потрібно цього чекати. Ми будь-якого сержанта, навіть ми зробили таку річ, що будь-який сержант і до полковника може легко прийти поспілкуватися, і ми бачимо їхні навики. Ми з кожного району за розкриття злочинів по гарячих слідах почали заохочувати людей. От, грамотами ми їх бачимо, що вони роблять. І зараз виходить, що у нас в процесі цієї всієї діяльності сержант має великі шанси, дуже великі шанси і за свої навики стати на офіцерську посаду. І в поліції це не є на даний момент великою проблемою. Але чуть-чуть є недопрацювання з роз'яснювальною роботою. І вона також зараз повністю проводиться і працює в коледжах, в інститутах, в всіх закладах там. Незалежно від того, що там, навіть якщо він не юридичний, то людина має можливість далі навчатися і здобути юридичну освіту по фаху там і так далі. Тобто, я не думаю, що воно буде довго тривати, що у поліції буде некомплект. Хоча нормальний процедурний некомплект – це коли людина звільняється, йде на пенсію або по тих чи інших є ж і в поліції є люди, яких треба звільнити по негативу. Є такі випадки, да? Хоча, на жаль, вони є. Так. От, то якщо б робочий некомплект становив 8%, ви знаєте, це досить великий позитив. А на даний момент навіть в області він вищий. То над цим ми працюємо, щоб його зупинити.